В Україні розпочалися профорієнтаційні заходи щодо вступу на навчання у заклади МВС, які готують до роботи майбутніх правоохоронців. Вже 1 лютого стартує кампанія з реєстрації на ЗНО, тож час обирати предмети і визначатися з майбутньою професією. У нас розгалужена система навчальних закладів, система МВС, вона включає багато потужних навчальних закладів по всій території України, вони всі 4-го рівня акредитації із гарною професорсько-викладацьким складом і матеріально-технічним забезпеченням, і здійснюють підготовку фахівців за такими основними напрямками, як підготовка фахівців для оперативних служб, підготовка фахівців для слідчих підрозділів, тобто досудового розслідування, підготовка інспекторів-криміналістів, це окремий напрямок підготовки, а також підготовка працівників з превентивної діяльності. Це працівники, котрі в майбутньому стають інспекторами по контролю за обігом зброї, дільничними офіцерами поліції, поліцейськими офіцерами громади. Якщо ви мріяли стати поліцейським, то для вас є широкий спектр напрямків – слідчий, оперуповноважений, підрозділ детективів, кінологічна служба, кіберполіція, ювенальна превенція або бажаєте керувати поліцейським гелікоптером чи катером, тоді однозначно навчання та служба в МВС для вас. Тривалість навчання для отримання освіти за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр за денною формою навчання, за державним замовленням у наших відомчих навчальних закладах триває 4 роки. За цей період людина отримує певну фахову спеціалізацію, отримує диплом бакалавра за відповідним обраним фахом. Це може бути як правознавство, так є і спеціальність правоохоронна діяльність у наших вищих навчальних закладах. Варто додати, що навчання за державним замовленням є безкоштовним. Студенти отримують форменний одяг, мають можливість проживання в гуртожитках. Крім того, після закінчення майбутні поліцейські гарантовано забезпечуються роботою. Термін навчання зараховується в майбутньому до стажу роботи. Гарантоване стабільне грошове забезпечення, а також зараз є у нас можливість забезпечення житлом поліцейських. Тут є два напрямки. Перший напрямок – це іпотечне кредитування, де поліцейські мають можливість придбати житло через іпотечну установу Міністерства внутрішніх справ. В даному випадку їм в подальшому відшкодовуються відсотки за користування цим кредитом. Тож, якщо вас зацікавила служба у правоохоронних органах, на ваші документи чекають у територіальних відділках поліції. Там вам зможуть надати і більш детальну консультацію.